Йому 9 десяток, а все найметься на Прикарпатті. Василь Кавацюк на схилі літ подався в екстремали, вирішив підкорити бурхливу гірську річку ще й у сезон дощів. І таки підкорив, і ще хоче. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Вони мене розуміють з півслова, коли їм щось доброго несу. Сир дуже люблять, пшеничку, кукурузи. Дід Василь не тримається на ногах, йому вже 9-й десяток. Доля випала важка. Сирітство, післявоєнний голод, тиф. Без сліз про пережите згадувати не може. Був малим дуже сильний, здоровий був і вижив. Прийшов додому, то мені врач сказав: дитинку, з'їж що-небудь кла з апетитом. Мені те времена споминати тяжко. Згодом став військовим, збудував свій дім, виростив сад та трьох синів. Живе поруч із гірськими річками. Там його син плаває на човнах. Дідусь вирішив на собі випробувати, що воно таке бути екстремалом. Для першого сплаву обрав Чорний Черемош. Переконати сина дідусеві було непросто. Вистояти перед гірською річкою іноді нездатні і молоді, здорові відчайдухи. Тут така швидкість течії, що без спеціальної підготовки лізти у воду зась. У нас такі випадки вже були, звичайно. Попадали в аварію, вилітали люди, звичайно, з лодки. Ми їх рятували. Я от сам особисто стояв 1.5 години посередині річки, тримаючи дівчинку. І все ж дідусь натягує на себе захисний костюм та шолом. Туристи, що за цим спостерігають, шоковані. Я не могла собі уявити, щоб людина в такому віці себе пробувала в такому виді спорту. Перед мандрівкою рікою короткий інструктаж та навички із порятунку. Я в бойовій готовності, готовий к старту. Боїтеся? Не боюся. Я вже своє прожив, вже мені не страшно. Вода змінює колір, це означає, дощ несе згори великий вал води. Найстрашніше може бути, якщо в горах йдуть сильні дощі і вал ззаді. Такий десь на метр, на 1.5 метра вал, щоб цей вал ззаді нас не настиг. Саме страшніше може бути. Але не страшний вал, а страшне те, що в валу можуть бути якісь кучугури, бревна, бо переважно гірські річки так ідуть, що може щось таке. Знімальна група «Вікон» теж вирушає слідом за екстремалами. Камера фіксує, як один з човнів перевертається, людина рятується. Це був не дідусь. Коли випала з катамарана, з рафта випала дівчина в реальному, самому настоящому спасла мені життя, щоб я не опинилася у воді головою вперед. А ось і дідусь. За 40 хвилин він долає відстань в 20 кілометрів. Вже після сплаву зізнається в те, що дістанеться берега живим та неушкодженим, не вірив до останнього. Костюм промок. Я замерз. Щоб не впав у воду. Не жалію, що поплив. Дід Василь пишається, здолав не тільки ріку, а й власний страх. Тепер мріє встановити рекорд країни як найстарший екстремал, що підкорює гірську стихію. Світлана Козлик, Марина Криворотова, програма «Вікна» СТБ.